Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде відео про сонячні панельки, чи треба їх мити, як їх мити, мій досвід, так би мовити. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, дивиться зараз, то мій канал про альтернативну енергетику, це економні рішення, народні рішення, так би мовити, от, дешеві, доступні для всіх, по тепловому насосу, як зробити тепловий насос. У мене є сонячна електростанція, ось без інвертора, ЕКБ, для економії теж коштів. Вона не для автономії планувалась, проєктувалась і робилась, а іменно для економії коштів на платіжках. О, сонячний колектор в мене є повітряний для опалення. От, і вітрогенератор. Все є, заходьте в опис під відео, там будуть плейлисти, переходьте, дивіться, що вам цікаво. От, про миття панелів. Я за весь, це, що я їх користую, оце, скільки я їх експлуатую, весь час. Це не рік, і не два, і не три, я їх мив всього один раз. Один раз я їх мив, і то була така потреба, десь було так кінець осені, да, восени я їх мив, кінець було осені і почало зими, і там вже, звісно, самі розумієте, сонце вже низько, енергії малувато, і я подивився, а дощів ще не було, до речі, довго, я так подивився на них, вони дуже-дуже були запилені, вони були настільки запилені, що можна було просто пальцями на них малювати, і здалеку було видно, що на них написано, десь які пилюки, і я їх став мить, а це єдиний раз за всю весь срок експлуатації, я ж кажу, я їх вже не один, і не два, і не три роки експлуатую, я їх мив. Тобто, можна так сказати, що потреби їх мити взагалі-то і не потрібно, якщо йдуть нормальні дощі. Які дощі, теж там говорилося, що дощі не змивають пилюку. Так, якщо ці осінні такі дощі, що потрошку то капає, капає воно день, то такий дощ не змиє пилюку. Не знаю, чому ця пиляка так пристає, наче їх хтось клеєм намазав, наче вона з клеєм до стекла прилипає. О, але грозові літні дощі нормально змивають цю пиляку. Ось недавно у нас був дощ. От, недавно такий гарний гроза. І бачите, ну, трохи є. Трохи є так пиляки. О, ну це вже, мабуть, за ці декілька днів, що не було припалу, а може ще та. О, але це не критично. Взагалі, о, бачите, трохи пальці грязні. О, бачите, вона так от змивається. Ось вона вся ця пиляка. Отак вона стікає, змивається. Ну, какашки пташині теж не дуже хочуть змиватися. Воно, бачите, какашечка не змилася, і воно. О, а взагалі-то літом енергії так море сонячної. О, я не відчуваю її недостачу цієї сонячної енергії. Якщо ця пиляка трохи затримує мені енергії, краде в мене, я не дополучаю. Ну то й що? Я мій і так море. З другої сторони, якщо ця пилячка трохи захищає панелі від вигорання. Ну, звісно, це таке захист не дуже, звісно, але все одно трошки ж все ж таки не дає тому сонцю випалювати панельки ці елементи. От, пилячка. Так що літом взагалі нема потреби. Потреба є, я ж кажу, коли цього сонця мало, енергії не вистачає, тоді є потреба. Взимку дуже непогано з цим справляється сніг. Коли він випадає, потім тане, ну у нас такий регіон, що він так не лежить, що випав там і лежить. Він випав, потім починає танути, він починає повзти по цій панелі, зчищає цю всю панель, стирає цей сніг і з собою забирає, так би мовити, вже спадає той сніг разом з цією пилякою. О, я таке наблюдав. О, так що взимку теж, ну я ж кажу, їх це тільки при обставинах. Там нема такого,
з експлуатацією цієї панелі, що їх треба кожен місяць регулярно мити, чи треба, чи не треба там їх, бо вони запилюються. Ні, такого не буває. Тільки по обставинах, по потребі. Якщо бачите, що вони дуже запилені, і вам потрібно більше енергії, як так би мовити, це я ж кажу, коли літку я її, я не знаю, кому їй не вистачає тої енергії. От тоді їх можна і помити. У мене, я ж кажу, це було таке тільки один раз за всю експлуатацію. Як я їх мив? Мити, по-перше, тільки дощовою водою, бо в ній нема солів, і ну, самі знаєте, що от тих солей стається на стеклі, таке некрасиве, от це розводи. От від солей тих водяних, навіть річкова вода теж має солі, я пробував, я вже не кажу там про скважину чи криничну. А дощова вода, то що треба, я набирав дощову воду в оприскувач, звичайний оприскувач, і додавав туди трохи, я вже не пам'ятаю що, чи рідко мила, чи якусь миючого, чи шампуню додавав, вилазив. Ну, тут то не проблема. Тут я достаю, в мене такий тримач оприскувача великий. Чи я цій не мив, здається, ні разу. Це, здається, мив ті, що на даху, точно. Ці я ще ні разу не мив. Але б я і тут достав би тим оприскувачем. Тут дві панельки в мене по 1,60 м. Так, достав би майже. Оце ж оприскувач у мене. Заряджений дощовою водою за тим, та любе, я ж кажу, той фері, чи якесь для посуди, чи що-небудь туди трохи додавить. І швабра в мене була з таким куском поролона. Якось я там приробляв ту длінненька така шваброчка. Я виліз на дах, оприскав, наприклад, дві панельки оприскав. Поки я другу доприскую, перша вже відкисла, першу взяв, потім розмазав. Ну, бо оця пиляка, я ж кажу, вона так тримається, я ж кажу, наче її хтось клеєм намазав. Її треба зрушити з місця, щоб потім змити просто водою. Бо просто водою, навіть шлангом, струєю, я не знаю, чим вона змиється. Я взагалі-то не пробував, ну, навряд чи вона навіть і струє. Тобто її треба чимось тернути, зрушити з місця, тоді вона змивається. То я її так от намочив оприскувачем, пройшов. Вона, поки друга там мочу, перша відкисла, шваброю розтер цю грязь, розмазав, тобто зрушив з місця. І потім другий раз оприскувачем, воно причудово змивається по стіклу, там уже багато не треба води. Бо на дах, самі розумієте, багато води не витягнеш, а шланг у мене туди теж не вистачить, шланги ті тягать по криші, це таке, по даху. То я оце так оприскувачем, чудово, не мились, нічого не залишалося, були чистенькі і все таке, я ж кажу. Один раз пройшовся, потім розмазав шваброю, і оце все зрушив, і другий раз оприскувачем просто змив. Воно стекло вже гарно, воно вже не тримається. Оце отак я їх мив. Бачите, трохи є ще пилячки. Гроза вона миє, але не дуже миє. Хоча мене це і не дуже цікавить, що вона там не дуже миє. Бо зараз, я ж кажу, енергії вистачає. І все, що я хотів сказати в цьому відео. Там писали теж експлуатація. Яка експлуатація? Чи це експлуатаційні якісь там розходи, чи що там мали на увазі, сонячних панель. Нема тут нічого, що з ними робити. Їх поставив, і вони просто тупо собі працюють. Все. Єдине, я ж кажу, що їх колись там можна помити, це не регулярно, а тільки дивимося по обставинах. І я міняю кут. Ось конструкцію ви мою знаєте. Вона досить проста, надійна, вже стільки год стоїть, тут таке і дерево, і метал, тут все є. І кут поміняти два рази в рік. Оце вся, що тут експлуатація, чи як там називається, да. Вся ця возня з панелями, що є, це вам не вітряк, що там лізти треба мазати і регулярно слідкувати, тут механіки ніякої немає. Все воно собі лежить і працює. По ній не видно, чи вона працює, чи вона не працює. Енергію видає і все. Так що не треба переживати, що ви там будете мучитися з тими панелями, хто ще їх не має. Бо їх треба регулярно мити, щось там. Ні, нічого їх мити не треба, я ж кажу, по потребі там.
колись помити їх, там, може колись це буде така потреба, а може такої потреби і взагалі не з'явиться. От, ну і все. Готуємось до зими, бо, здається, знову будуть відключення світла, енергії може не будь. В кого нема грошей на такі панелі великі, чи нема де їх ставити, то хоч купіть маленьку якусь розкладушку з Аліекспрес, там є такі, розкладаються як книжечка, так раз-раз-раз-раз на 4, на 5, на 6 краще тих елементів. О, та хоч будете вдома розкладати, та щось підзаряджати там. О, хто його знає, що воно буде, а це така річ, мені здається, потрібна буде в наш час. Ну все, що кому не зрозуміло, питайте. От, дивіться відео, там все є, як у мене все це працює без інвертора ЕКБ на опалення, ГВС, бойлер, електроплитку і другі активні нагрузки. Там все є, що не зрозуміло, питайте. Всім до побачення, до слідуючих відео.